Розвиток медицини завжди стояв у пріоритеті для нашої громади. Однією з кращих амбулаторій є Новостародубська, у якій працюють компетентні фахівці. Я лікар загальної практики сімейної медицини в Новостародубській амбулаторії. Працюю тут вже рік. До цього я працювала в Олександрії на підстанції невідкладної швидкої невідкладної екстреної невідкладної допомоги лікарям невідкладних станів. Колектив амбулаторії докладає максимум зусиль, щоб надати допомогу кожному, хто звернувся. На даний час у нас працює ще на базі амбулаторії невідкладна допомога, тобто цілодобово чергує медична сестра, водій, які виїжджають на виклики. Є медична сестра педіатрична, бо ми чекаємо ще на педіатра, медична сестра, яка мені допомагає. Амбулаторія стабільно працює вже більше року. Медичний персонал постійно намагається додавати різноманітні послуги, щоб забезпечувати краще обстеження, відповідне лікування. Амбулаторія працює на досить велику кількість населення, тому що Новий Стародуб – один із найбільших сел в Петрівському районі. Ми намагаємося надати якомога більше послуг. Да, зараз це все називається послуги медичні. Від консультації сімейного лікаря у нас є можливість знімати електрокардіограми, у нас є можливість проводити маніпуляції, у нас є дуже добре обладнаний маніпуляційний кабінет. Нам меценати подарували аналізатори гематологічний та сечоаналізатор. Ми робимо тут загальний аналіз крові, сечі. Лікар завжди на зв'язку зі своїми пацієнтами, тож у цей складний час радить зберігати спокій. Краще попереджати, ніж лікувати. Тому, мабуть, якщо зважаючи на війну, то краще себе оточувати позитивними моментами, радіти, що ми все-таки живі. Якщо є якісь потреби, ми завжди допомагаємо людям, тобто до нас звертаються.